Від Сяну до Дону – це гарно звучить лише у гімні, а на ділі гімно з Дону перекриє будь-які потуги Сяну. Дон переміг Сян. Дон хоче дружити зі своїм галтівником. Він уже завтра готовий обійнятися з тим, хто закатрупив 13 тисяч. Цей вислів Остап справді, як кажуть, підірвав мережу. А що далі? Ну, я не готовий зараз про це говорити, тому що на питання, що далі, треба 3 години. Я для себе зрозумів одне. По-перше, у нас, давайте так, говоримо на чистоту. У нас є проблеми з Юго-Востоком. Є. Ми бавилися 28 років, схід і захід разом, ми обіймалися, цілувалися, ми возили туди українські книжки, я їздив туди неодноразово в числі різних літературних фестивалів, ми возили туди конкурси патріотичної пісні, ми возили туди все, що тільки можна їм возити, щоб люди мали можливість навертатися до того, що для нас є ну просто очевидним. Їм це не потрібно. І тепер виникає питання про прифронтовій зоні, де, умовно кажучи, я спеціально зайшов на сайт ЦВК, рекомендую це кожному. Зайдіть і подивіться, як голосували всі міста, на яких ще з 14-го року лежать кістки наших хлопців. Ну, ми бачили карту. Вони одноголосно побігли за Медведчука за і за кума свого ворога. Тому от я чому ставлю драматично це питання? Це ж не то, що я отримую задоволення від того, що я когось дратую. Я просто ставлю питання, ну, поки що на гуманітарному рівні, це не політичне питання. Я хочу жити в країні, де я ніколи не буду переживати за те, що мою мову не будуть отак топтати і не будуть казати, що давайте ми вас тут потіснемо. Я хочу жити в своїй країні, де пам'ять про мою родину, розумієте, в мене всі були люди на Сибірі, всі. І тепер прийшла еліта, яка з того може понасміхатися, можуть робити приколи на тему національної пам'яті, можуть собі легко бавитися і сказати, що наш День Побєди порохом пропах, а ви взагалі колабораціоністи і пособники фашистів. Я хочу жити в країні, де національна культура, нехай вона буде така, яка вона є. Вона мені також може не подобатися, там, чи ще. Але я хочу, щоб з неї не насміхалися, щоб вона мала всі умови для розвитку. І якщо цією країною є країна від Сяну до Дону, я перший зааплодую. І я буду щасливий, тому що в мене інакшої країни на цій земній кулі немає. Але я хочу, щоб це було тут. Щоб мене не просили трошки дихати в тряпочку зелену.